Ці хлопці кілька разів на тиждень збираються поганяти м'яча. У будні, кажуть, на цьому полі не так людно, проте на вихідних – аншлаг. Навіть влаштовують справжні змагання. Востаннє грали з футбольною командою «Тинне». За цим полем хлопці доглядають самі, як можуть. Косять траву, збирають сміття. Були бруківки такі, ну, от ми цього року їх повиривали, тобто ну, можна було впасти, там, і діти малі тут бігають, тут абсолютно весь наш район відпочиває, тобто проводить дозвілля в ту ж неділю прийти подивитися. У нас тут ну, своя команда, наприклад, у нас чоловік 20. Здавалося б, все і нічого, та вже неодноразово ледь біда не траплялася, розповідають місцеві. А все через занизьку залізну сітку, якою огороджений майданчик. У нас тут грають діти, так, по 6, по 7 років, так? Ну, буває, що батьки там сидять, ну, діти тут грають. Так? Дитина перебуває через цей паркан і куди біжить? За м'ячом. Тут маршрутки, машини їздять. Це може, що хоче бути. По-перше, по-друге, вибивається м'яч, він може попасти в машину. Часто густо шкіряний перелітає за іншу огорожу і стрибає по автівках, що стоять на арешт майданчику. Так стається ненавмисно, стверджують хлопці. Дуже пробиваються м'ячі, бо натягнута ось колюча сітка натягнута. І, ну, і так занадто багато вони перелітають. Діти також там граються, перебувають, там собаки бігають, прокручують м'ячі. Така ситуація бідкається молодики, окрім них більше нікого не цікавить. Спортивні спорудження у Рівному ремонтуватимуть. На це цьогоріч виділили 500 тисяч гривень, розповідають у профільному управлінні. Однак про окультурення цього поля не йдеться, бо воно не перебуває на балансі міста. На сьогоднішній рік є 28 майданчиків, які проведений був моніторинг. Дані майданчики стоять на балансі управління, дані майданчики мають державний акт на землю, що дозволяє робити капітальний ремонт. Кутські футболісти припиняти займатися улюбленим видом спорту не збираються. Хоча й хвилюються, щоб біди з меншими товаришами не сталося через м'яч, який втрапить на дорогу. Тим часом охоронці арешт майданчика продовжують ганити хлопців. Часто ходять і набридає, звісно. Та все ж футбольного хлопцям віддають завжди, бо кажуть, спортом вже займаються, а не п'ють чи палять. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.